За рахунок чого існують українські медіа? За рахунок коштів олігархів. Ну, тоді постає питання наступне. Або українській журналістиці йти в блогосферу, або взаємодіяти в той чи інакший спосіб з олігархічними групами, в яких є можливості, і ресурси, і так далі. Як на мене, питання громадського телебачення, воно давно вже перезріло, справжнього громадського. Ну, але те, що ми бачимо, що робить держава з тим же самим телеканалом «Дом», так, наша чергова улюблена тема, так, коли мільйони гривень вбухуються в нікому непотрібний контент російською мовою, і все це під соусом майбутньої перемоги. І нібито впливу на окуповані території або на росіян. Як на мене, це так само вид профанації взагалі ідеї журналістики і профанації в плані використання державних коштів. Як на мене, все це діяльність, яка покликана тільки збагатити керівників цих телеканалів і закрити певні амбіції окремих журналістів. Ніякого змісту, сенсу в цій діяльності телеканалу «Дом» нема. Натомість знищено повністю українське іномовлення на різних мовах, європейських і не тільки європейських. Заради чого? Як на мене, це так само питання до нашої української журналістики. Чи українські журналісти здатні об'єднатися в такий антиолігархічний пул і створити щось власне? Більш потужне, ніж просто мережу блогів чи якусь співдружність блогерів. Бо я скажу, що наразі ми в дуже непростій ситуації. Цей цілодобовий марафон, який спочатку ще мав якісь сенси, зміст, зараз просто став способом для працевлаштування різних людей, в тому числі сумнівною репутацією. Колишніх колаборантів з каналів Медведчука, в тому числі. Колишніх колаборантів, як відомо, не буває. Угу. От. І тому, власне, питання в наступному. Де закінчується питання національної безпеки, так, і оборони у сфері інформаційній? А де починається відверте працевлаштування колаборантів? Тому що вони мають добрий послужний список перед олігархами, перед власниками своїх телеканалів колишніх там, і так далі. Тому що вони за гроші здатні на все. І тому їх працевлаштовують, що розуміють, що з ними легко мати справу. Вони все, що завгодно за гроші будуть робити. Кожній владі будуть прислуговувати. Бо це люди без совісті, без принципів, взагалі без репутації. Колись я мав дуже цікаву розмову з відомою українською журналістикою на тему того, чому вони запрошують псевдоаналітика Енріке Менендеса щось говорити про окуповані, а тим більше звільнені території Донецької та Луганської областей, і говорити про якісь механізми інтеграції. І мені відповіли, що, розумієш, от ми не можемо дати слово експертам, які 2 роки працювали з корпусом більше ніж 100 законів, вивчали різні практики, запрошували представників міністерств для того, щоб розібратися з тим, як воно працює, як не працює, що можна змінити. Тому що треба шоу, тому простіше російського колаборанта і відвертого негідника Енріке Менендеса запросити, звичайно, до ЕТРу, ніж запросити когось з експертного середовища, який буде говорити якісь речі, які не будуть виглядати як шоу з бубном, танцями і свистом. Тобто момент кон'юнктурності, він, на жаль, так само важить. Тобто медіа дуже часто міняють шоу, аналітику на шоу і навпаки. І, як на мене, це свідчить про медіа так само не найкращим чином. І про етику цих журналістів, знову ж таки, і про їхні принципи.
Стас, це знов свідчить не лише про це, а ще й про стан суспільства. Бо наше з тобою інтерв'ю подивляться в найкращому випадку тисячу людей. А ми будемо сподіватися. А там, де буде бруд, будуть якісь сенсаційні заголовки, будуть якісь там оці хороші руські з їх навчанням, колонізовані, вже в багатьох поколіннях колонізовані українці будуть з радістю дивитися і на те, що їм розповідатиме Наташа Влащенко, і на те, що їм розповідатиме Гордон, і на те, що їм розповідати буде пані Мосійчук, яка просуває Поворознюка. Наші чудові малороси будуть дивитися з великим задоволенням і приносити сотні тисяч переглядів. Ось чому ще є така проблема. Не тільки журналісти погані, а ще й глядачі, на жаль, не хочуть іншого контенту. Тобто ми ще будемо роками та поколіннями вибиратися з цього колоніалізму.